Захоплювався вагнерівцями. В Івано-Франківську судитимуть антиукраїнського агітатора. Прихильник СРСР поширював проросійський контент у забороненій соцмережі. Через анонімний профіль він ділився численними відеороликами та публікаціями ворожої пропаганди. Кіберфахівці СБУ викрили чоловіка наприкінці 2023 року. Відтоді він перебував за ґратами. СБУ встановила, що інтернет-агітатором є житель обласного центру, який до виходу на пенсію працював у пенітенціарній службі. Через анонімний профіль чоловік ділився численними відеороликами та публікаціями, в яких вболівали за перемогу російських вояків, романтизували найманців Вагнера та угруповання казаків. Натомість українців у цих дописах називали нацистами і фашистами, обвинувачували у вигаданих злочинах, раділи нашим втратам. У забороненій соцмережі фігурант був учасником проросійських груп, звідти він поширював інформацію, а також репостив антиукраїнські публікації від російських блогерів-пропагандистів. Слідчі СБУ довели, що фігурант вважав правомірною окупацію військами загарбників Сходу України, а російську агресію проти нашої держави визнавав звільненням території. Матеріали щодо антиукраїнського пропагандиста передано до суду. Фігурант обвинувачується за частинами 2 та 3 статті 436.2 Кримінального кодексу – виправдовування визнання правомірної збройної агресії Росії проти України, глорифікація її учасників. На чоловіка очікує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.